Канікули завершились і почався новий політичний сезон, але тільки не у Верховній Раді. У сесійній залі зібралась така кількість мала народних депутатів, що це навіть здивувало самих обранців. Дехто ще у відпустці, декого помічали на інаугурації Трампа. Тож серйозних рішень у залі під куполом поки що не приймали. Ті, хто прийшли на роботу, у кулуарах зізнавалися, все почнеться у лютому. Тож чого чекати від такого кволо розпочатого політичного сезону 2017 року? Про це з вами і поговоримо далі. Це програма «Що происходит» в студії Денис Зепсен, і ми розпочинаємо. В нашій студії, Олеся Яхно-Білковська, журналіста політолог. Вітаємо вас у студії. Скажіть, ось так вал розпочався політичний сезон. Можемо очікувати, що він такий буде, чи навряд чи? Ну, ви знаєте, я б не сказала, що він зовсім кволо почався. Він кволо на рівні присутності дійсно депутатів Верховної Ради, в яких фактично виходить, що майже 2 місяці канікули. Так, якщо взяти там різдвяні свята, вихідні, потім декілька робочих днів. Причому там, якщо в сесійній залі було мало людей, то в комітетах, я думаю, що взагалі були одиниці. Але на рівні інформаційному, публічному, в інших сферах, ну, я б не сказала, що зовсім кволо. Дивіться, по-перше, ми побачили майже чи не одразу з нового року такий певний вже конфлікт, чи реальний, чи трошки спекулятивний навколо медичної реформи. Ага. Я маю на увазі, як це активно і жваво обговорюється. Ми побачили зараз мовні питання, да, питання мовних ініціатив, і як це теж жваво обговорюється в середовищі, не політичному, але загалом в серед активної частини громадськості. Ми побачили розпорядження Кабінету міністрів про які стосуються окупованих територій. Ну і ми побачили вже самі переформатування, можливі, всередині опозиційного блоку. Так, от, до речі, про опозиційний блок. Протягом 2016 року говорили багато навколо теми перевиборів у парламент. Чи буде ця тема актуальна і чи не відчувається опозиційний блок і таким чином готується до перевиборів? Ну, ви знаєте, я якраз вважаю те, що може бути дійсно, ну, я б не сказала розкол, тому що розкол – це коли якийсь є серйозний конфлікт, да, який призводить до розколу. А мені здається, що це, скоріше, може бути розділ такий на дві... Сфери впливу? Ну, на дві великих групи, які... Ці групи і були раніше. Я маю на увазі різні економічні інтереси, частково і політичні, і сферу інтересів. Просто так склалося, що після Майдану і з початком військової агресії опозиційний блок, який в значній мірі складається з колишніх представників, якщо не партії регіонів, то так чи інакше дотичних до попереднього президента, вони, це був єдиний спосіб збереження в політиці, якщо ви будете об'єднані. А зараз ці групи, вони вже набрали якихось певних сил і впевнені, що можуть самі бути так на політичній ниві? Ну, наскільки мені відомо, дві великі групи саме, це група, умовно кажучи, Ахметова і, умовно кажучи, там Льовочкіна і Фірташа, вони і так і до цього існували в різних, там, скажімо, це були різні офіси, це були різні прес-секретарі, це були фактично різні там піар, хто займався піар-кампаніями. Просто їм було так легше політично виживати в публічній площині на рівні парламенту, будучи разом. Але загалом це були і так окремі структури, і я думаю, що їх утримувало лише те, що якраз вони вважали, що можуть бути дострокові вибори в близькій перспективі. Ага. Тому якщо вони розділяться, то вони не встигнуть оформитися в якийсь окремий політичний проєкт, який б відрізнявся чимось один від одного. Але оскільки я не відкидаю можливість, наприклад, дострокових виборів, але не в такій близькій перспективі, там, скажімо, ну, восени, да, точно весною, верніше, їх точно весною не буде, тому хоча не можна відкидати, що пізніше вони можуть трапитись, тому мабуть, вже цей, ну, скажімо, такий розрив закономірний, він назрів. Тим більше, що ми бачили, що і до цього декілька депутатів, наприклад, Мураєв і Рабінович залишили. Крім того, там є окремі групи, такі маленькі підгрупи, які займають в окремих питаннях іншу позицію. Це, зокрема, там підгрупа Вілкула і підгрупа, яка колись, я не знаю, наскільки зараз, але в значній мірі асоціювалася з
Медведчуком, я маю на увазі Нестора Шуфрича. Тому це закономірно. Я думаю, що офіційного підтвердження поки що такого роз'єднання в опозиційному блоці не було. Скажіть, воно буде все таке, на вашу думку? Ну, я не знаю, чи воно буде і в якій перспективі, але те, що такі розмови ведуться, я думаю, що це точно є факт. І те, що така перспектива розглядається, ви ж зверніть увагу, що якщо ви скажете, хто є керівником опозиційного блоку, то ви не знайдете. Там є як політбюро, да, там є декілька політради. Да? Угу. І немає. Це теж говорить про те, що це не монолітне об'єднання. Тому воно, скоріше, це було з такими тактичними міркуваннями обумовлене тим, щоб просто не розпорушуватися, а зберегтись. Тому на сьогодні, можливо, це буде в близькій перспективі, можливо, в якісь трошки там це питання там не найближчого там місяця. Але я вважаю, що такі розмови ведуться, і в перспективі опозиційний блок так чи інакше розділиться на декілька проєктів. А тут немає якоїсь конспірології ось такої? Вже багато кажуть про те, що це є, в принципі, також рука Росії, що Кремль не зацікавлений працювати з Ахметовим, і тому ось так роз'єднує опозиційний блок. Я не думаю, що тут є Кремль. Тут, скоріше, якщо ми подивимося на 2014-2015 рік, і ми згадаємо саму позицію Ахметова, тоді ж Ахметов вважав, ну, як можна робити такі висновки, що можна і нашим, і вашим, да, і можна намагатись якось, ну, ніхто не знав, як розвиватимуться події. В той же час, коли, наприклад, Фірташ ще до того, коли була порушена справа. Все-таки, ну, він не був безпосередньо включений в, там, скажімо, російську тематику. На сьогодні це питання, хто більше в нього включений. Тому що, фактично, Фірташ зараз перебуває поза межами України, і його бізнес в Криму, на відміну від всіх інших українських, скажімо, представників, хто там володів бізнесом, ні в кого він там не залишився. В когось просто через рейдерські схеми захопили, в когось просто націоналізували. І там фактично Фірташа лише працюючи, є підприємство, тому це на сьогодні питання, хто там більше, як, але на початковому етапі, ще тоді, я думаю, що були дуже різні позиції. Давайте уявимо, що у цьому політичному сезоні, ну, відбудеться такий розподіл опозиційного блоку, роз'єднання, скажімо так. А як це може вплинути на електорат? Він піде від опозиційного блоку? І чи зможуть користатися інші партії? Фактично, я вважаю, що багато в чому опозиційний блок спекулював на тематиці, можливо, розраховуючи, що вибори вже будуть весною. Це була тематика, пов'язана з темою війною і миру. І з цією ще, да, от ми знаємо, що там в лапках є, да, начебто ми за мир, да, хоча по факту це десь там паралельно йдуть теми, що нібито в нас тут йде громадянська війна там і так далі. Ну, тобто це все були намагання спекулювати на частині якісь електорату, який, ну, скажімо, він розуміє, хто суб'єкт агресії, що це Російська Федерація. Але хоче дуже миру. Не довіряє, але не в повній мірі не довіряє Києву, причому жодним політикам. І в цьому сенсі там ті політики, які займають якусь таку подвійну лінію, можливо, саме на таку частину електорат розраховував опозиційний блок. Але по мірі того, як події розгортаються, я маю на увазі там і міжнародні документи, і по мірі того, як оце все намагання політично заштовхнути, скажімо, окуповані території, при тому, що там Росія зберігає контроль, стало неможливо. Я думаю, що опозиційний блок розуміє, що так чи інакше ця риторика, яку він займав, вона не може бути довгостроковою. Тому що якщо ви не голосуєте за жоден фактично там законопроект, який стосується національної безпеки і фінансування армії, ну, але це не перспектива все одно, якраз за тим сценарієм, який пропонує Україна, то ваша позиція – це позиція в нікуди. Олеся, ну не тільки опозиційний блок зацікавлений був у дострокових виборів протягом 2016 року. Батьківщина ось так відкрито, в принципі, працювала над цим питанням, намагалася створити тарифні майдани і так далі. А як ви думаєте, що далі будуть продовжувати? Ну, я думаю, що весь той порядок денний, який був, ну, скажімо, на осінь, ситуацію осені, він
не спрацював. Я маю на увазі ті теми, які були болючими для суспільства. Це банки. Це да. Хоча я не кажу, що цих проблем не існує. Вони, ну, ми ж не можемо казати, що, наприклад, так чи інакше різка зміна там тарифної політики, вона жодним чином там не хвилює, да, чи не зачіпає наших громадян. Ці соціально-економічні теми, вони є, звичайно, болючими. І банки, ну, банки в меншій мірі все-таки. Тарифна це... тема. Але мені здається, що спочатком все-таки опалювального там сезону і тим більше з його закінченням, при тому, що є там, наприклад, що стосується енергетики, да, але мені здається, що стосується там газу, все-таки працюють там субсидії. І мені здається, це як тема конфліктна, вона себе вичерпала. Олеся, у нас є думка щодо дострокових виборів народного депутата України від фракції «Батьківщини» Івана Крулька. Ми її обов'язково послухаємо, але після невеличкої паузи повертайтеся до нас. Є взагалі два варіанти розвитку цієї ситуації. Перший варіант, коли дійсно це буде вигідно банковій і президент такі вибори запустить. І другий варіант – це, що просто люди будуть вимагати цього. Більшість людей по соцопитуванням вимагають дострокових виборів, але якщо так складуться соціально-економічні обставини, то безумовно, що такий сценарій також можливий. Але я хотів би тут сказати одну ключову річ. Коли був сформований парламент поточного скликання, восьмого скликання, то всі фракції наперебій обіцяли виборцям про те, що перше, що буде зроблено в парламенті, це буде розроблений новий закон про вибори на пропорційній основі з відкритими списками. Там є різні формати відкритих списків, ми їх можемо обговорювати. Але була обіцянка громадянам, що мажоритарну складову, як ту складову, яка містить в собі корупційні ризики, коли скупляють виборців, ми це побачили на місцевих виборах, її прибрати і залишити пропорційну складову. Ось, власне, ця ключова умова, про яку всі говорили, вона не виконана. Повертаємось у студію. Це програма «Що проїсходить?». І ми послухали народного депутата України від фракції «Батьківщина» Івана Крулька. От там декілька тез я собі записав. Він впевнений, що вибори будуть тільки тоді, коли захоче президент і зробить таку відмашку. Є такі перспективи, що президент все-таки буде невдоволений діяльністю парламенту і запустить дострокові вибори? Ну, скажімо так, варіант дострокових виборів може розглядатися, але не раніше осені цього року, тому що ми знаємо, що до квітня є затверджена програма уряду і, в принципі, ну, причин для того, щоб юридичних оголошувати передвиборчий процес, їх просто, в принципі, немає юридично. Тому, якщо там говорити про дострокові вибори, то найраніший можливий варіант – це осінь цього року. Але я вважаю, що це найменш вірогідний варіант з тих, які можуть бути, а можуть бути наступні. Або ці діючий склад добуде до кінця каденції, як це є за терміном, або такі вибори можуть бути в пізніший якийсь період, скажімо, можливо, в наступному році, чого не можна виключати. Але те, що це буде в перспективі цього року, мені здається, це найменш вірогідний варіант. Я думаю, справа не лише в президенті. Якщо ви подивитесь на кількісну, і не лише в коаліції, маю на увазі фракції, які складають коаліцію, якщо ми подивимося і на інші фракції, які не входять в коаліцію, то там теж не всі хочуть дострокові вибори, ну, а мажоритарщики тим більше. Тому що вони прекрасно розуміють, що, скоріш за все, це останній склад, де є мажоритарна присутність. Тому мені здається, що депутати, я тут в тому можу погодитись з Іваном, що повинні дійсно напрацьовувати передумови і умови, які б, ну, не сам там дострокові вибори як самоціль, а все-таки, якщо це будуть наступні вибори, чи дострокові, чи строкові, ці вибори повинні призвести до якісного обновлення політичного класу, тому завдання депутатів цього складу напрацювати такі умови. По-перше, це дійсно якісний закон передвиборчий. По-друге, це часткове обмеження депутатської недоторканності. Після того, як відбудеться ротація суддей і як почне відновлюватися таке поняття, як справедливість, да, суддівська, да, і довіра. І, звичайно, повинна бути знята часткова недоторканність. І тоді автоматично якась частина людей, які сьогодні знаходяться
знаходяться у Верховній Раді, і політика не є їхньою професійною складовою, вони автоматично, в них зникне необхідність, в принципі, йти до Верховної Ради, коли у вас є, верніше, коли у вас немає або обмежена депутатська недоторканність, коли ви є, стаєте прозорими, ви змушені заповнювати декларації і так далі. Сподіваєтеся, що це зможе змінити якось політичну еліту? Ну, це, мені здається, один з важливих таких чинників, які не є, там, скажімо, це не караюча функція, да, тому що в нас так виходить, що ми когось обираємо, а потім ми постійно незадоволені, да, або не бачимо результата. А це якраз ті позиції, які закладають основу для того, щоб все-таки в нас був більш відповідальний політичний клас. Тому що людина 10 разів сама подумає, якщо вона є відкритою для суспільства, я маю на увазі електронні декларації, якщо до неї можуть в випадку порушення антикорупційного ціні органи, скажімо, звернутися з того чи іншого питання. Якщо вона не має таких переваг, як недоторканність, то навіщо їй туди Олеся, йти? Олеся, а чи довіряють антикорупційним органам? І згадуємо ситуацію, яка була у 2016 році з паном Лещенком. Ну, борець? Я антикорупціонер? Да, я думаю, що тут все-таки ми можемо там казати, що в нас є окремі питання, але наскільки мені відомо, там за статистикою на вересень-жовтень минулого року було порушено 240, понад 240 справ і вручено десь близько 100 підозр. І сам цей факт, що ну не може хтось безкарно там чимось займатись, і сама публічність, от навіть електронні декларації, вважаю, що ключове це була публічність, тому що наступного разу депутат подумає вже, да, перш ніж там, да, вчиняти ті чи інші дії, знаючи, що він абсолютно відкритий для суспільства. Тому все це, врешті-решт, такі умови, мені здається, вони працюють все-таки на формування відповідальнішого політичного класу. Давайте повернемось до ось коментаря Івана Крулька, народного депутата від «Батьківщини». Він також сказав, що можливі дострокові вибори, якщо народ захоче. Чи є зараз такі настрої суспільства, що вони вимагатимуть перезапуску Верховної Ради України? Я вважаю, що є частково, але це не домінуючі настрої. Я вважаю, що набагато більше претензій громадян до того, саме як працюють. Наприклад, от ми бачимо, як відвідують депутати. І є претензії до показників ефективності. І далеко не всі громадяни розуміють, що вважають, що перевибори або там, що це автоматично призведе до ефективності. Тому що ж, ну так, більшість вважає виборами тих самих. Не раз же говорили, що навіть, дивіться, приходять нові політики, нові люди, які не були раніше в політиці, але це не гарантія того, що це може суттєво повисити, там, підвищити питання ефективності. Тому я думаю, що все-таки більший запит у громадян є на те, щоб вони побачили ефективність на рівні вміння працювати як такої рутинної роботи. Є ж великі претензії, от ми бачимо, що відбувається в сесійній залі, да, бо це відкриті до трансляції, але ми багато не бачимо, що відбувається в комітетах, і коли ми критикуємо ті чи інші рішення, то, мабуть, що проблема не в тому лише, що це виноситься вже на голосування чи розгляд, а в тому, як ці рішення напрацьовуються і чи є ефективна співпраця між Верховною Радою, Кабінетом міністрів. Тому мені здається, що все-таки громадяни більше незадоволені якимись конкретними прикладними речами, і вони хочуть бачити результат в цих конкретних прикладних от Андрій Поробій темах. Минулого року говорив про реформу у Верховній Раді України, зміну регламенту, тільки розмови. Повернемося до цих розмов. Чи все-таки в кулуарах або в комітетах домовились, або на курильці, можливо, навіть, домовилися про те, що не будуть чіпати ось Верховну Раду, буде вона працювати за таким регламентом, як зараз працює? Ні, ну я думаю, що зобов'язані реформувати, тому що, знаєте, от ми дуже часто чуємо від самих депутатів, що все-таки в нас парламентсько-президентська форма правління, і що треба, щоб було більше повноважень, а дехто каже, що треба взагалі перейти до парламентської форми правління, але треба тоді починати з самого інституту. Якщо депутати вважають, що відповідно до того, як це прописано в Конституції, це повинно відповідати і де-факто, то тоді треба починати депутатам самих себе, з того, наскільки вони самі відповідально підходять до тих можливостей, які в них вже є. Я вважаю, що в депутатів є багато сьогодні можливостей в рамках того, що в нас дійсно парламентсько-президентська республіка, але вони цього не демонструють. І я думаю, що у нас висока недовіра сьогодні до всіх інститутів влади. І я не знаю, який з інститутів влади має найвищий рівень недовіри. І, можливо, це якраз є і парламент, тому що і не через те, що там, в принципі, погані
корумповані там, да, люди, а через те, що як орган законодавчої влади, мені здається, що ну, все-таки депутати повинні більше часу пропорційно розподіляти, де є публічний, партійний, політичний інтерес, а це добре, що він є, бо в нас конкурентна політична система, а де все-таки є теми, де ну, треба проявляти більш консолідовану позицію. Мені, наприклад, ну, так, на жаль, що там не хтось з українських політиків, а віце-президент колишній Сполучених Штатів Байден не один раз говорив і там висловлював такі поняття, як суспільне благо, скажімо, в якості мотивації для політиків, хоча це про це повинні про говорити мотивацію політиків. Надія Савченко була таким ньюзмейкером 2016 року. Багато голосних заяв вона робила. А ось і попри це, вона мала стабільно високий рівень рейтинг і його має. Яка їх доля у 2017 році? Як вона поводитиметься? Давайте про це поговоримо далі після невеличкої паузи. Це програма «Що відбувається?». Залишайтеся з нами. Далі буде цікаво. Це програма «Що відбувається?», студії Денис Зепсин і наш гість Олеся Яхно-Білковська, журналіст та політолог. Говоримо з нею про політичні перспективи 2017 року. От згадували Надію Савченко. Високий рейтинг в неї був, показував навіть, поки що так кажуть, все-таки аналітики. Як буде на Надії, які перспективи у 2017 році? Ви знаєте, я коли читала там різні підсумки 2016 року, в багатьох, ну, в різних абсолютно виданнях, там, в опитуваннях, на запитання, кого ви вважаєте політичним розчаруванням року, дуже багато хто називав прізвище Надії Савченко. Тому я вважаю, що не лише там, виходячи з цього, да, той потенціал, який був у Надії Савченко, і який міг розвиватися в бік її політичного проєкту, я вважаю, що такого потенціалу сьогодні немає. Але ж вона так не вважає. Ну, Надія Савченко може це і право вважати. Ну, так, буде да. якесь політичне об'єднання навколо Надії Савченко. Можемо про це говорити у 2017 році. Чи Надія буде таким гравцем, одинаком? Об'єднання вже анонсовано. Ми знаємо, що це створення партії Руна, да, чи об'єднання Руна. Але насправді, я думаю, що от починала Надія, скажімо, як герой, да, ну, як людина, яка проявила мужність в полоні, продовжувала як критик спочатку ініціатив влади, і це було зрозуміло, і, можливо, якби на цьому етапі Надія зупинилась, але перейшла вона до критики України загалом. Тому що ті ініціативи, які звучали і які продовжують звучати, і дії, не просто слова, а і дії, які, я маю на увазі, зустрічі там з Захарченком, Плотницьким, це не проти, скажімо, конкретного політика українського, а це проти української позиції загалом. Тому я вважаю, що перспективи глобальної, да, політичної, все-таки великої перспективи немає, але робота Надії Савченко, вона більше спрямована не стільки на створення власного політичного проєкту, скільки на обвал і підрив недовіри не до конкретних політиків, а до інституцій загалом. Тому що коли, наприклад, там ми чуємо такі фрази, там, що Конституція повинна бути народна, або що повністю є неефективними там Міністерство оборони і так далі, це вже не критика когось конкретного чи керівника, а це критика, в принципі, всіх інституцій і намагання підмінити це паралельним процесом, що ми бачили, наприклад, по питанню заручників. Одна з цілею була показати неефективність офіційної позиції і того, що може бути ефективною позиція якась інша, яка виходить за рамки там і не прив'язана там до чогось, да, яка просто прив'язана та, до таких заяв, що давайте будемо чути там один одного. Тому тут, я думаю, що більше на це спрямовано, а не на якусь таку можливість великої політичної перспективи. Після того, як Надію виключили майже всіх, я маю на увазі таких майданчиків, де можна виступати, да, доносити. Залишається народним депутатом, але де можна давати якусь не просто альтернативну, а прямо протилежну позицію. Ну, а щодо журналістів, вони будуть цікавитися ось її риторикою? Я думаю, що до певного часу так.
поки ще по інерції зберігається інтерес, але я не бачу такої довгострокової перспективи. Щодо ось ви згадували антикорупційної діяльності протягом 2016 року, це така тема була головна, а одна з головних у 2016 році. Прорахунку було багато. Ось чи є довіра зараз до антикорупційних органів після того, як вони всі між собою сварилися, і ще й туди долучалася Генеральна прокуратура до цих сварок? Я взагалі вважаю, що конфліктність – це одна з базових характеристик, яка була і частково в минулому році, і буде домінувати в цьому 18. році. Да, причому це конфліктність абсолютно на різних напрямках. От ми зараз побачимо там на медичній реформі, на, можливо, якихось інших кроках, всередині відомства. От ми ж, наприклад, бачимо, що в одному ж тому відомстві, як це було, наприклад, часів генпрокурора Шокіна, коли в одному відомстві є люди, які асоціюються, я не кажу зараз про результат, але асоціюються з якимись там новими підходами, і є там діамантові прокурори, ми згадуємо. І це можна по кожному відомству. Тобто конфлікти є не лише, скажімо, між там, а і всередині суб'єктів, і всередині Верховної Ради так само є конфлікти, і всередині Кабінету міністрів є конфлікти. Тому така конфліктність, вона в значній мірі, по-перше, пов'язана з тим, що дійсно, перехід від, ну, скажімо, тих пострадянських практик до практик нових, він не може не бути неболючим. Це не виключає, наприклад, помилок діючої влади, але це означає, що ще були більші проблеми, які пов'язані або накопичились за весь 25-річний період. Тому тут, я думаю, що поступово все-таки має значення от якась, ну, кроки, які відбуваються в різних площинах. Ну, наприклад, там ротація суддівського корпусу, це на сьогодні, і про що було якраз і сказано вчора під час прийняття резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, якраз ротація суддів – це є одна з головних, ну, таких системних речей, які впливатимуть на все подальшому. Тому що та чи інша справа, так чи інакше, в тому числі справи, пов'язані з боротьбою з корупцією, вона все одно завершається судом. А чи будуть завершені ці справи у 2017 році хоча б якісь судом? Чого вимагає? От справа Єфремова, наприклад. Я думаю, що є все-таки шанси, що нарешті значна частина справ будуть завершені судом, але тут важливо не лише, щоб це були гучні справи, а тому що, знаєте, боротьба з корупцією, коли хтось вважає, в нас дуже часто ж переводять це в політичну площину, той же Новинський, наприклад, там, вони ж це все пояснюють політичними переслідуваннями. І якщо людина дійсно вважає, що це політично мотивовано, вона має право в суді так само відстояти свою правоту. Тому тут питання формування судової системи, до якої би довіряли, воно є важливим як для гучних справ, так і для на регіональному рівні, для простих громадян. Ось такі справи, як справи Онищенка, вони будуть, ну, про них забудуть, бо втік, і ми вже ніяк не можемо його дістати там. Або все-таки будуть знову про це говорити, зокрема Юрій Луценко. Я думаю, що в таких справах набагато, оскільки важко фізично, да, доступним зробити там допит, да, то я думаю, що є ж у нас зараз така можливість, як заочне судове винесення рішення. І набагато важливіше, щоб це мало в тому числі якісь конкретні результати у вигляді там чи арешту майна. Ну, тобто, якщо мова йде про корупційні саме справи, а не просто про кримінальні. Олесь, якщо підсумувати, хочеться ще поговорити, ну, звичайно, коротко зараз, а щодо міжнародної ось політики, як будемо проводити, ну, Трамп вже президент Сполучених Штатів Америки, безвіз нам обіцяють, ну, можливо, у травні, а можливо, ще ні. От тут як буде нас? Тому що цей рік, як я вже казала, він буде багато хто, він буде цікавим і дуже важким. І в першу чергу він буде важким навіть не через, тому що по Трампу, да, ми вже, ну, якби маємо, да, картину. Те, що в цьому році буде декілька передвиборчих кампаній в європейських країнах, це Нідерланди, це Франція, це Німеччина. І це є, звичайно, важливим з точки зору європейської ситуації і як це впливатиме на Україну. Тому я думаю, що рік буде... Тим більше там набирають обертів євроскептицизм.
Да, рік буде непростий, але все одно в кінці цього року було прийнято ряд важливих рішень. Я маю на увазі резолюцію ООН. Я маю на увазі те, що Сполучені Штати, ще адміністрація Обами посилила декілька позицій по санкціях, які неможливо зняти, наприклад, якщо цього захоче. Тому що для цього потрібно голосити. Ось на цьому маємо завершити. Санкція залишиться. Дякуємо вам. З нами була Олеся Хнобілковська, журналіста, політолог. З нею говорили про політичні перспективи на 2017 рік. Ну що, зроблю висновки, що попри те, що сезон розпочався політичним ковалом, то буде він далі цікавий, і депутати, і політики продовжать радувати голосними заявами. Головне, щоб за цим ми розгледіли з вами істину. Дякую, що слухали. Це був Денис Зепсон. Побачимося в програмі «Що происходит?».